Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Як ви бачите, оце в нас вже стійки. Вони доварені. Як ну, бачите, тут є видно слід. Зроблені вище, бо вони були короткі. І дві культиваторних лапи. Ну, такі лапи мені ще не попадалися, але бачите, як О, мені співпало, що у мене і лапи, і стійки. Під, це, під, під, під одинаково кріпляться. Ну тут на заводських мають йти, йшли металеві заклепки. О, то я їх взяв, скрутив. І щоб ви бачили, на що то було похоже. Ці стійки стояли в різні сторони, під різними нахилами. Ну, щось страшне було. А ззовні було все нормально. Що я зробив? Якщо ви звернете увагу, ось бачите, це в мене на 6 болтики поставив гайочки. І не знаю, чи там видно хорошо, о, бачите, шайбочки поставив. Взяв на 6 мм шайбочки, де потрібно почав їх регулювати. Що я їх почав регулювати? Мені було потрібно було добитися, щоб так мене. О, був прямий кут, бачите, чуть, -чуть, -чуть, чуть ще є. А з цієї сторони нема. Ну, там ще різниця. Ну, вважаємо, що то не, незначний похибка. О. Так, добитися 90 градусів. І в такий спосіб добитися 90 градусів. І разом з тим, щоб вони, якщо їх поставиш, щоб вони грали. Бо культиваторні лапи повинні на підгортачові працювати симетрично. Завдяки ним добиваємося того, що не потрібно ставити коліщаток. І завдяки куту атаки нам вдається. Ну, тут просто ще просило поставити, бо я ще не пообрізав болти, ще маю дещо. Їх маю ще заварити. Це тільки я відрегулював. Тут маю проварити сваркою із з нижньої сторони, щоб воно було жорсткіше. І позаварювати все так, щоб вони стояли. Так от, вони оце, якщо вони зроблені симметрично, це основна запорука гарної роботи. Тоді не потрібно ні коліщаток, нічого. Міняючи кут атаки, ми можемо під гортачем. Дисковим підгортачем під любим кутом, це на любу глибину це підгортати, прополювати картоплю і підгортати. Все, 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 все залежить від, іменно від цих стіючок, щоб вони були симетрично зроблені. Ну, Залишається нам ще тільки Ну, диски в мене є. Зробити раму, це все закріпити. І головне зробити, щоб тут о, вже коли вони будуть симетрично, я звару провіру, е, потрібно буде отвори посверлити, щоб е, зліва і справа однаково посверлити, і зробити спеціальне кріплення таке, щоб можна було е, регулювати кут атаки. Ну от, Я покажу вам мої ці попередні. Це буде схожа конструкція тільки то, що тут у нас стільки. 50 і 10 товщина. О. Ну, ну Оце кріплення буде копіюватися. це, це Нижньому в нас є е, отвір. А тут у нас, як ви бачите, пропиляно. Тут стоїть болтик, і ми регулюємо е, рівний цього. По площині, щоб у нас лапи культиваторні були. А потім вже на чіпці всі ми кута так і регулюємо. Це буде щось похоже на оце. Тільки то, що будуть інші стійки. Там стійки мають товщину 10 мм, а там товщина 14 мм. Ну, побачимо, що в нас вийде. І от в основних всіх конструкціях. От, якщо не вдається добитися, щоб оці стійки з лапами були ідеально однакові, симетричні, і за нього і в багатьох не виходить підгортати дисковими підгортачами, і люди починають підгортати ну, такими типу, типу плушків. Ну, хорошо, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Дякую за увагу! Ми переможемо! Слава Україні!